Ну, я хотів би в першу чергу заспокоїти. Ситуація під контролем. До самої станції близько 20 кілометрів. І наша Державна служба з надзвичайних ситуацій там доволі активно працює для того, щоб відсікти розповсюдження пожежі. Зараз працює 3 літака, 1 вертоліт і значна кількість техніки, і туди відправлені сили, в тому числі і Міністерство внутрішніх справ, для локалізації пожежі. Тому ситуація контролюється, але це пожежа найбільша з 1992 року. Тобто таких обсягів пожеж у нас не було. Справляємось, виконуємо і будемо активно інформувати вас про те, що пожежа локалізована.